Боротьба із ковідом у регіоні досі актуальна. За минулу добу в області коронавірусну інфекцію виявили у 243 людей, 101 випадок зареєстрували у Дніпрі. Подолали інфекцію 220 мешканців регіону. Обласні медики кажуть, госпітальна база ліжок заповнена на третину. У ковідному відділенні лікарні імені Мечникова наразі 70 пацієнтів. У ковід-центрі сьогодні 70 пацієнтів. Всі вони кислородозависимі, 11 в реанімації, 4 в критичному стані. Також з 8 січня працівники Держпродспоживслужби перевіряють, як у місті дотримуються протиепідемічних правил. За перші три дні інспектували 220 суб'єктів господарювання. На 12 з них виявили порушення. Звісно, що до таких суб'єктів господарювання застосовуються заходи адміністративного впливу. Тобто накладається штраф або надаються пропозиції, які надалі проводиться повторна перевірка і перевіряється виконання, як ці порушення усунені. Штраф становить на посадову особу, становить від 6 до 25 неоподаткованих мінімумів громадян. Лікарі кажуть, поки потік госпіталізації ковідних хворих не зростає. Втім, розслаблятися медикам не можна. Кількість новогодніх праздників, воно дало можливість великому кругу спілкування. І, як правило, після праздників ми бачимо рост захворюваності. Єдина проблема – у нас постійно загружена реанімація. При небольшому кількості хворих в відділеннях дуже велика просьба населення. Якщо наступає тяжка ситуація, або гіпертонічний криз, или боли в сердце, или травма, не ждать, пока вас отвезут прямо в реанимацию, обращаться к врачам, получать помощь. Стас Конувалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.